насадка AT-444. Насадка картоплечистка встановлюється у привід з планетарним змішуванням замість чаші кухонної машини. Виготовлена зі спеціального ребристого матеріалу всередині, який зчищає верхній прошарок корнеплодів. Зафіксуйте насадку в машину. Заповніть півчаші картоплею. Налийте 3 склянки води. Закрийте верхньою кришкою і опустіть головну частину машини, попавши в паз. Увімкніть третю швидкість. І через декілька хвилин у вас абсолютно чиста картопля, в якій зчищений тільки верхній шар шкірки. Всі вітаміни залишаться у продукті. Вам необхідно лише промити її під проточною водою і повирізати вічка.